Машиніст турбальної машини Хмельницького полігону твердих побутових відходів Микола Гавловський розповідає, разом із помічником від 1 січня ріжуть новорічні ялинки на щепу і нарізали вже 20 кубометрів трісок. Вже після Нового року, вже на другий день вже були ялинки. Машина, каже, дрібнить однаково ялину, сосну, ялицю чи іншу деревину, неважливо, суха вона чи мокра, працює, розповідає, кожного дня. Кожен день ми перебуваємо, якщо не перебуваємо ялинку, то перебуваємо дрова, які привозять нас, такі. Із його слів, саме новорічних дерев цього року менше, ніж у попередні роки. Може, і іскусство небагато зараз вже ялинок, може, менше десь святкують в зв'язку з війною. Така ситуація. Зі слів майстра полігону Едуарда Дашевського, машина з електричним двигуном проблем із її запуском не виникає. Ну, у нас рідко, коли світло пропадає, більшість того світло є. За день, коротше, 10 кубів у цей контейнер, що стоїть коло дробілки, за день набивається легко. Це у нас другий контейнер уже. Майстер полігону розповідає, раніше щепу безкоштовно надавали перші хмельницькі лазні для опалення, брали щепу й зоокуточки та зоопарки, посипати долівку в вольєрах та на корм деяким тваринам. Та цього року замовлень не мають, тож роздають її всім бажаючим безкоштовно. Ялинки на полігон звозять сміттєвози із 263 майданчиків загального користування міста, розповідає директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, не всі містяни викидають ялинки на смітники. Є навіть такі, які лінують вийти з під'їзда, винести її в визначене місце, викидають через балкон. Але забираємо всі, намагаємося максимально по декілька разів об'їхати майданчики. Хочеться попросити мешканців міста їх залишати просто з боку біля контейнерів і бажано по можливості, щоб вони були без прикрас. Переробку на щепу налагодили з десяток років тому, каже директор спецкомунтрансу. Якщо вона має перегнивати роками і займати певну площу, то її можна переробити і використати там, для прикладу, для палива, для опалення твердопаливних котлів. Місто має бути чистим. Із його слів, мешканці міста активно починають викидати новорічні дерева після 14 січня. Та цього року їх, вочевидь, буде в рази менше, ніж у попередні роки, бо ялинок і продавали цієї зими менше. Цього року їх було значно менше і самих локацій, і самої кількості по місту. Частина розпродалась, іншу частину, скоріш за все, що відвезли на котельні або, можливо, в приватні будинки, де їх спалили. Із його слів, жоден підприємець не привіз жодного дерева на полігон, не уклали й жодного договору на прибирання і вивезення ялинок. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.